На гербі Мукачева бачимо зображення святого Мартина, який дає бідняку половину свого плаща. Цей католицький святий, турський архієпископ, є покровителем міста над Латурицею. І саме 11 листопада щорічно вшановують його пам'ять. Традиційне святкове богослужіння до Дня святого Мартина відбулося у кафедральному соборі його імені. Саме тут, у головному вівтарі храму, знаходиться найстаріший образ Мартина Труського, якому понад 200 років. Святий Мартин Турський – католицький єпископ, який нині вважається покровителем та захисником знедолених, скривджених та військових. Щороку 11 листопада католики у світі відзначають День святого Мартина. За історичними відомостями, 22 травня 1376 року королівською грамотою Мукачеву надали дозвіл використовувати печатку із зображенням святого Мартина, покровителя місцевої церкви. Мартин, він започаткував капеланство, як відомо, тому він покровитель всіх капеланів, що зараз дуже важливо. Наскільки мені відомо, сьогодні відпуст, і це останній відпуст серед циклів відпустів, він найголовніший. Тобто дуже важливо бути присутнім на цьому святі. Це для нас велике храмове свято, він покровитель нашої дієцезії Мукачівської, цієї церкви. І він був також, святий Мартин, був колись воїном сам. Ми завжди кожен рік виходимо на це свято. Сьогодні ми також вирішили відвідати службу, як і кожен рік, щоб спільно з сім'єю помолитися. Це обов'язковість бути на святі, урочистість велика. Сьогодні сотні містян зібралися у храмі, аби помолитися небесному покровителю міста за мир та перемогу України. Для нас це дуже особливий день, тому що мою донечку звати Мартіна, тому ми завжди кожен рік з нетерпінням чекаємо це свято, відвідуємо обов'язково і месу, і ходимо на жаль, цього року відмінили на вечірні ходи. Хочу побажати всім нам миру, добра і мати розуміння того, що як ми живемо, залежить в першу чергу від нас. Дійсно, щороку у цей день у Мукачеві відбувається хода з ліхтарями. Та цього року через війну святкування перенесли. Сподіваємося, після перемоги маленькі закарпатці зможуть урочисто відзначити такий важливий для Мукачева день святковою ходою.